Триває прямий етер телеканалу «Четвертий». Як Ксенія Смірнова і програму «Порі» продовжує нашу ефірну годину з наступною інформацією. У Молдові обрали нового голову Конституційного суду. Посаду обійняв Володимир Цуркан, екс-депутат парламенту від партії соціалістів. Про це повідомляє прес-служба суду. Зазначу, новий склад Конституційної інстанції Молдови затвердили кілька днів тому. У червні ці судді подали у відставку після винесення скандальних рішень, які спровокували політичну кризу в країні. Кабінет міністрів звільнив виконувача обов'язків голови Державної екологічної інспекції Ігоря Яковлєва. Відсторонили на час проведення службового розслідування. Про це йдеться у розпорядженні уряду. Новим очільником відомства став Юрій Сергієнко, який раніше був головним інспектором столичного регіону. 6 мільйонів гривень застави за Юрія Гримчака збиратимуть за допомогою спеціальних фондів. Про це в етері одного з телеканалів розповіла дружина заступника голови Мінтот Юлія Гримчак. За її словами, наразі ведуть перемови з кількома фондами, які вносять застави за людей, що не в змозі зробити цього самі. Земельну ділянку приведуть до придатного для використання станом. Господарський суд Києва зобов'язав знести недобудовану багатоповерхівку в Голосіївському районі столиці. Як встановило слідство, будівництво розпочали на самовільно захопленій землі. Площа недобудови – 1500 квадратних метрів. А ось посольство США в Україні вкотре закликало Росію зупинити агресію на Донбасі. У своєму твіттері дипустанова згадала про мільйони людей, які страждають від агресії. Серед яких жителі Криму і Донбасу. Росію закликали зупинити насильство на цих територіях. Нагадаю, сьогодні відзначають Всесвітній день гуманітарної допомоги. І саме її надають жителям окупованих територій міжнародні організації, такі як Червоний Хрест. Заяву посольства Сполучених Штатів, становище на Донбасі та інші важливі події обговорюватиме з нашим гостем судді. Це Дмитро Снігирьов, військовий та політичний експерт. Доброго вам дня. Доброго дня. От, знаєте, тільки що Сімен Кабакаєв був в мене в ефірі, я не встигла, хотіла сказати, а от Дмитро Снігирьов теж знає от про цю ситуацію і доповість. Ну, тут ви у нас в ефірі, тобто вам доведеться тепер... Добре. За себе, так. Ну і після заяви Сполучених Штатів, яка вимагає Росію припинити агресію на Донбасі, знаєте, цікава така риторика. Навіть Сполучені Штати визнають Росію стороною конфлікту. Але при тому всьому і європейці, і ті ж Сполучені Штати надалі вимагають від нас, серед іншого українців, виконувати Мінські угоди, за якими Росія не є стороною конфлікту. От як це зрозуміти, оцю риторику, вона ні на що не впливає, чи все ж таки впливає? Ви знаєте, якщо ми подивимося на риторику наших західних партнерів, мається на увазі і Німеччина, і Франція, то там звучать слова, що Росія має вплинути. Фактично, це віддзеркалення самої російської політики, яка заявляє про те, що ми так дійсно маємо певний вплив на життєдіяльність і, власне, перших осіб самопроголошених республік, але менше з тим немає стороною конфлікту. А Сполучені Штати кажуть зупинити агресію. Сполучені Штати кажуть зупинити, бо саме вони підкреслюють, скажімо так, головну роль Російської Федерації в моменті впливу знов-таки на невизнані республіки. Якщо б на міжнародному рівні Україна чітко заявила, що війна на Сході є війною, назвала речі своїми іменами, відповідно тоді би і аргументація країн Заходу, і аргументація Сполучених Штатів була би зовсім іншою. На жаль, вони стали заручниками незрозумілої політики саме Києва. Коли ми називаємо цей конфлікт будь-як питаннями, там, пов'язаними з регулюванням ситуації на Сході, зовнішнім втручанням, але не називаємо речі своїми іменами. Відповідно, Сполучені Штати мають вже, скажімо так, грати свою гру, враховуючи ці, скажімо так, недолугі заяви власне української сторони. Давайте згадаємо заяви, знов-таки, речників Сполучених Штатів, що, власне, врегулювання ситуації на Сході залежить від самої України. Власне, якщо у вас буде дорожня карта інша, ніж Мінські домовленості, ми готові її розглянути. Але Україні немає що пропонувати. Відповідно, тоді наші західні партнери змушені рахуватися з реаліями української політики.
Ну, якщо це було на початку агресії, то зрозуміло, пояснення було відсутності армії, можливості дійсно стримувати агресію Російської Федерації. Минуло вже 5, вже 6-й рік поспіль іде. Так, ми не змінюємо свою риторику, але при тому продовжуємо говорити, що в нас армія вже практично, ну, до стандартів НАТО ще не дійшла, але ось-ось ми вже будемо навіть навчати натівських бійців воювати в гарячих точках світу. Тож, з чим це пов'язано? Чому ми так боїмося? Чи дійсно це загроза відкритої російської, дійсно вже відкритої агресії? Чи просто є якісь моменти, які не озвучуються назовні, що не дозволяють нам назвати речі своїми іменами? Хоча всередині країни наші політики навіть називаються своїми іменами. Ну, чому раніше ми не називали війну війною, тому що, власне, були торгові економічні зв'язки з країною окупанта. Хани ж залишилися. І залишилися. Ну, в трійку. Погодьтеся, яким чином ми можемо назвати Росію країною окупантом, в той самий час, заявляючи про те, що товарообіг між двома країнами дивним чином за роки війни збільшився. Трійка лідерів. Лідерів, абсолютно ну, точно. Ну, Кіпр я нарахую, тому поясніть що там нашим, навіть західним партнерам, той самий час, коли ми вимагали прийняття так званого Азовського пакету акцій щодо ситуації, власне, і військове втручання Російської Федерації, внутрішні фактично справи України мається на увазі вільний прохід суден на акваторії Азовського моря. Цей самий день в місті Києві підписувалася додаткова угода щодо квотування вилову риби в акваторії Азовського моря. Причому підписувалася зі сторони країни-окупанта. Дивний збіг обставин. Як пояснити ті речі, що, наприклад, той самий час, коли в Україні руйнується вугільна галузь, мається на увазі, банкрутуються штучно шахти Львівсько-Волинського басейну, в цей самий час товарообіг з Росією, це приблизно 1,5 мільярда доларів, мається на увазі саме от постачання вугілля на українські ТЕЦ. Причому вугілля це видобуто на окупованих територіях, але використовується Росія як країна-транзитер, вугілля заходить в Україну під маркою російською. Дивним чином, погодьтеся, це дуже важко пояснити нашим західним партнерам. І це у всіх без винятку галузях. Тому відповідна і подібна риторика і лунає. Війну не називають війною. Немає різких заяв, немає навіть дорожньої карти щодо врегулювання ситуації на сході України. Ну, є в нас чергове перемір'я, і загинуло вже 9 бійців, якщо я не помиляюсь, за останні це... 13 вже. Вже 13. Ну, от бачимо, що тенденція, вона не зменшується, а навіть за умов перемир'я вона збільшується. І при тому, по всьому, давайте будемо казати, ну, це була минула влада. За їм залишається те, що там сталося за їх керівництво. Тепер є нова влада. Що ми чуємо від нової влади, як ви кажете? Що має? Поки що дорожня карта. Дивіться. Знову ми чуємо з багатьох телеканалів про те, що необхідно налагоджувати зв'язки в плані торгівлі газом нашої газотранспортної системи. Ви знаєте, про що лунає, да? Вже багатьох, з 4, вже з 5, може вже з 3 каналів. Да? Люди все це чують. Ну і більше того, є пропозиція зробити величезний, масштабний російськомовний канал, який буде мовити на увесь світ, тільки не зрозуміло, що. Ну, от цікаво, от ваша оцінка дій вже нової влади з приводу того, щоб якось змінити ситуацію. І Мінськ, і нормандський формат, ми знову продовжуємо це товти як вступи. Пані Оксано, давайте подивимося на зміну риторики. Нарешті, все ж таки, пан Розумков заявив, що збройний конфлікт на сході України завершити достроково не вдасться. Цей конфлікт надовго. Давайте подивимося, що два місяці тому лунали заяви про те, що, власне, достатньо припинити стріляти, і, відповідно, конфлікт завершиться сам собою. Припинили стріляти, відповідно, відбувається навпаки передислокація збройних підрозділів, ескалація напруженості і загибель українських військових. Себто Росія жодним чином показала, що не готова дотримуватися взятих на себе зобов'язань щодо припинення військового протистояння. Більше того, вона зацікавлена в наявності цього збройного конфлікту. Зміна риторики українського уряду свідчить про те, що нарешті є розуміння того, що, власне, цей конфлікт надовго. Відповідно, і тут варто очікувати, що відбудуться певні зміни щодо дорожньої карти врегулювання ситуації на Сході. Те, що запропонував пан Рябошапка, мається на увазі ратифікація Римського статуту, це все добре.
Це дасть можливість притягнути до кримінальної відповідальності найманців з Росії, країн Європи, які воювали на сході України. Але це не момент врегулювання самої ситуації. Я поясню, чому. Власне, наразі відбувається фактично поглинання економіки так званих самопроголошених республік Російської Федерації. Об'єднані так звані залізниці ЛНР і ДНР в єдине унітарне підприємство. І на чолі цього унітарного підприємства, до речі, громадянин Російської Федерації, який займався питаннями залізничного сполучення і в окупованому Криму, і на Північному Кавказі. Тобто Росія фактично не приховує своїх намірів щодо інтеграції економік самопроголошених республік в економічне тіло, в першу чергу, Російської Федерації. Давайте подивимося далі. В ДНР взагалі відбуваються дивні речі. Мається на увазі зміна власника. Українських стратегічних підприємств. Підприємство «Сілур» поміняло власника, і наразі там громадяни Російської Федерації. В місті Москві одному з співзасновників Індустріального союзу Донбасу Кричану винесено вирок 9 років ув'язнення. Фактично, найбільше українське металургійне підприємство, оснащене, переобладнане за рахунок, знов-таки, російських коштів, перейшло під контроль Російської Федерації. А це свідчить про те, що економіка тих територій, власне, інтегрована в поле Росії. Це одне економічне питання. Тепер давайте подивимося. Жовтень місяць пропонується проведення так званого перепису населення. Для чого, здавалося, якщо Росія готова виконувати мінські домовленості, більше того, про їх виконання заявила Україна, а відповідно мала би постати питання інтеграції тих територій саме в економічне і політичне поле України, Росія заявляє про те, що вона готова мінімізувати економічні витрати на утримання цих територій. Це свідчення, пряме свідчення того, що Росія не піде ніколи з тих територій. Вона шукає момент мінімізації витрат на власне утримання цих територій. І ми забули ще про роздачу паспортів. Про роздачу паспортів. Давайте подивимося. Заява знов-таки українського МЗС і, власне, чиновників Російського міністерства внутрішніх справ. Вже роздано 25 тисяч російських паспортів. Наразі вже є заяви від 65 тисяч громадян України, які хотіли би стати громадянами Російської Федерації. От поясніть мені, пане Сеню, кого ми будемо повертати? Фактично йдеться про те, що Росія поверне нам ті території, які населені вже не громадянами України, а Російської Федерації. І яким за дивним збігом обставин ми платимо пенсії, соціальні нарахування і економічні зв'язки підприємств окупованих територій ми штучно живлимо за рахунок фактично безкоштовного постачання українського газу, світла і електроенергії. До речі, борг тих підприємств за споживану електроенергію сягає суми приблизно 5,5 мільярдів гривень. Ми чомусь про це не заявляємо. Це тільки за електроенергію. Нам що, нема куди витрачати ці гроші? Це дві складові – політична і економічна. А тепер, пані Ксеню, перейдемо до основної – військової складової. Невже розпущені два армійські корпуси, які нарахують приблизно 40 тисяч бойовиків? Ні. Навпаки, відбуваються постійні батальйонно-тактичні навчання з метою підвищення їх боєздатності. Йде передислокація важкої техніки з території Російської Федерації. До речі, завдяки от саме тому я дякую 4-му каналу, що ви даєте можливість доносити інформацію. 12-го числа, о, я перепрошую, 2-го числа, ми оприлюднили інформацію, що, власне, на території так званої Луганської Народної Республіки відбуваються тактичні навчання підрозділів 2-го армійського корпусу. Поблизу так званих лутугінських таборів, це селище Мирне Круглик і, власне, селище Бугаївки. 7-го числа місія ОБСЄ підтверджує цю інформацію, причому називає страшні цифри. Приблизно 100 одиниць бронетехніки задіяні в цих навчаннях і більше 100 одиниць ствольної артилерії. Уявіть собі, для чого? В ті самі моменти, коли, власне, і Росія, і країни Заходу вимагають від України дотримання мінських домовленостей проводити такі масштабні навчання. Але інформація підтверджена, і, власне, вже 8-го числа після того, як виходить повідомлення місії ОБСЄ, яка підтверджує інформацію права-справа,
Лунає заява Головного управління розвідки Міністерства оборони України, що дійсно виявляється, відбуваються масштабні навчання, і українська сторона начебто в курсі подій. А чому ж ви мовчите до цього цілий тиждень? І, пані Ксені, я закінчу, бо дякуючи знов-таки за ефір, ми донесемо ту інформацію. Наразі за інформацією правосправ відбувається накопичення саме регулярних підрозділів Збройних сил Російської Федерації, як можливо контингенту вторгнення безпосередньо на території самої Російської Федерації, поблизу аеропорту Міллерово. 5 кілометрів – це місце накопичення важкої бронетехніки і живої сили Російської Федерації, саме регулярних підрозділів. За нашою інформацією, частина цієї бронетехніки, приблизно до 30 одиниць, приймала безпосередню участь у батальйонно-тактичних навчаннях 2-го армійського корпусу самопроголошеної ЛНР, це саме в районі Лутугінських таборів. Оці небезпечні факти свідчать про те, що Росія не збирається виконувати взяті на себе зобов'язання. По ознакам зрозуміло, що вона не збирається виконувати, але з якою метою робляться ці навчання? Навчання заради навчання, навчання заради того, щоб налякати, або навчання заради тим, щоб чимось зайняти тих людей, які там знаходяться, ну і бойовиків там вже якісь теж проходять в них навчання. Просто я хочу зрозуміти, до чого це все йде. Зрозуміло, що Росії нема бажання розширювати плацдарм бойових дій на Україні, на українській території. Можливо, очікування вирішення політичним шляхом повернення України до свого лона, як вони називають. От з якою метою це все так, абсолютно ви точно і сказали. То примусити Україну до виконання мінських домовленостей. Намагання всунути ті території, але вже населені громадянами Російської Федерації, щоб мати важіль постійного політичного військового тиску на керівництво Російської Федерації. Тобто відбувається те саме сценарій, який був запропонований свого часу Російською Федерацією Грузії, 2008 рік. Так званий абхазський сценарій. Масова роздача російських паспортів, а потім вже безпосереднє військове вторгнення на території Грузії під прикриттям тези про захист російськомовного населення. Тільки тут буде не російськомовне населення, а безпосередньо громадяни Російської Федерації. Погодьтеся, якщо Росія зупиниться навіть на кількості 25 тисяч громадян Російської Федерації, то цього достатньо, щоб той самий Лавров вийшов і заявив про те, що утиски відбуваються на інтегрованих в Україні територіях вже не російськомовного населення, а безпосередньо громадян Російської Федерації. І міжнародна спільнота на це не зможе нічого не відповісти, тому що в нас не буде важко. Так, зрозуміло. І тут ще один момент, пані Ксені, я закінчу, чому відбувається навчання. Це не заради того, щоб зайняти чимось ті 40 тисяч бойовиків. Саме на момент проведення батальйону тактичних навчань відбулася ескалація напруги на так званому Стахановсько-Первомайському напрямку. Оце саме, яка привела до загибелі 3 українських військовослужбовців. Це поблизу хутір Вільний і, власне, Попаснянський напрямок. Ми повідомляли про те, що відбувається передислокація додаткових підрозділів 2-го армійського корпусу в окуповане місто Первомайськ, зокрема, це база ШПУ, вулиця Воровська, і так само підвезення БК, це окуповане селище Калинова, звідки ведуться обстріли позицій ЗСУ. Себто, тактика. З одного боку, абсолютне дотримання режиму тиші поблизу Станиці Луганській, де відбувається розведення під наглядом ОБСЄ. І в той же час ескалація напруження на інших напрямках. Стахановсько-Первомайський і, відповідно, Маріупольський. Пояснюю, чому Маріупольський напрямок наразі шатають. Змусити Україну впровадити так званий пілотний проект щодо розведення військ. Якщо ми відведемо війська на Маріупольському напрямку, то це дуже небезпечно для нас. Ми відкриваємо прямий шлях на місто Маріуполь. Але саме це основний меседж цих всіх дій Російської Федерації. Щоб трішечки підвести ланку під цією саме тематикою, я сьогодні натрапила випадково буквально на виступ Валерії Новодворської, пам'ятаєте? Була така гучна опозиціонерка. 2008 рік в Латвію, вона приїхала не одна зі своїми помічниками, і вона тоді якраз розказувала всю цю історію, ситуацію, яка буде розгортатися, так, як ви сказали, про роздачу російських паспортів, Абхазія, Осетія. Вона латишам розповідала, що ця пропаганда
пропаганда, нав'язування російської мови і інше призведе до того, що було в Молдові, що було в Грузії, так, що було в інших регіонах, де втручалася Росія. І що цікаво, вона в 2008 році сказала, і мені дуже боляче про це говорити, але наступне буде Крим і Донбас. 2008 рік, ми не бачили цього відео, але ми бачимо, як закінчилися або як заморозилися ці конфлікти. Чи не говорить, що такий саме сценарій готується для України і він вже от відбувається? Та вже відбувається, пані Ксенія, він вже відбувся фактично. Йдеться про заморожений конфлікт. Якщо Росія не вдасться інтегрувати... Але там не стріляють, а тут стріляють. Ну, тут стріляють тому, що, власне, Росія вимагає ратифікації Мінських домовленостей. І тут треба зайняти чітку позицію. Або ми їх ратифікуємо і розуміємо, що ми отримуємо міну уповільненої дії під фундамент української державності. Я вже пояснив, чому. Тому що ми повертаємо фактично інтегроване в російське економічне поле економіку, в яку ми, до речі, будемо вкладати українські гроші з українського бюджету. Ми повертаємо громадян Російської Федерації, які в будь-який момент можуть заявити про утиски, чи то на мовному, чи релігійному підґрунті. І нарешті ми повертаємо повністю неконтрольовані території. Якщо Росії вдасться реалізація Мінського процесу, питань нема. Вони закінчать військове протистояння. Якщо ні, то це зона напруги буде постійна. Це український Ізраїль, це українська от Палестина. Ми маємо зрозуміти або привчитися жити постійній напрузі, навчитися протистояти цій напрузі і привчити населення, що ця війна, вона, на жаль, надовго. Ну, дав нам Бог сусіда такого. Але ми мусимо сказати жорстку правду населення. Разумков вже це зробив. Це перше розуміння того, що «Слуга народу» нарешті, скажімо так, відійшов від своїх передвиборчих обіцянок і дає реальну картину ситуації на сході України. Ну тоді вже, якщо про політику, наскільки є загрозлива ситуація зараз в новому політикумі, який буде складатися з досить такого барвистої команди, ну половина, більша половина, це, побачимо, «Слуга народу», яка там дуже картата всередині. Дуже. І є більшість, яка називається себе «Опозиційна платформа за життя», їх там 47, чи скільки в них там позицій, да? І серед іншого там будуть ті люди, які безпосередньо хочуть повернути країну іншим шляхом. Як будуть розвиватися, якщо буде от замороження на тому, в тому форматі, як ви кажете, да, плюс всередині в політикуму буде теж певний тиск, буде продовжуватися пропаганда, яка буде якимось чином впливати на свідомість частини громадян України, так? До чого це все може призвести? Ми подивимося, як буде розгортатися події вже, ну, буквально от кінець серпня, перше засідання Ради. Якщо опозиційний платформі віддадуть комітет свободи слова, оце буде тоді загроза для всього інформаційного поля і взагалі державності України. Я поясню, чому. Тоді фактично під прикриттям будуть ті медведчуковські канали. І будь-які спроби українських спеціальних служб мінімізувати їх негативний вплив будуть розсінені як відповідно тиск на свободу слова. Маючи певне парламентське лобі, вони заблокують будь-які наміри українських спецслужб мінімізувати цей російський вплив. Це буде дуже небезпечно. Якщо «Слуга народу» віддасть їм цей комітет, оце буде першим тривожним дзвоником. І тут варто знов-таки бити на сполох. Давати ще до 29 серпня пану Разумкову зрозуміти, що гра, скажімо так, в демократію в умовах війни, вона неможлива. Всі розмови про те, що ми маємо віддати, ну, так, два комітети. Ми маємо віддати два комітети. Віддайте ЄС. Опозиції. Віддайте нас, чекайте, голосу. Нема опозиції. У нас нема закону про опозицію. Про ми опозицію, не розуміємо, хто в нас так, опозиція. Хто опозиція? Тому... Абсолютно точно, пані Ксенія. Ми з вами розуміємо, що немає закону про опозицію. Відповідно, ми не маємо права апелювати до цього закону, віддавати, власні, ці два комітети незрозуміло кому. Тут варто проявити вже політичну волю. Добре, така широка тема, не вистачить часу. Давайте ще торкнемось теми, яка дотична до цього. Майже 14 тисяч студентів виїхали цьогоріч з України до Росії на навчання. Про це повідомляє видання РБК «Україна». Зазначають, що найбільше до Росії за знаннями проїздить молоді із Казахстану, майже 60 тисяч. Далі йдуть Китай та Узбекистан з показниками 21 на 14 тисяч відповідно. Україна посіла у рейтинговій четверту сходинку. Нагадаю, відправляти
дітей на навчання до Москви – поширена практика серед багатьох відомих українців. Так, наприклад, вчинили Анна Сідакова та народна артистка України Ольга Сумська. Донька останній, навчаючись у Щукінському театральному училищі, взагалі вирішила змінити українське громадянство на російське. Тут навіть я не знаю, як правильно і етично, дотично поставити питання з цього приводу. Ну, кожен обирає свою судьбу, свою долю, і ну, в наш глобальний світ, де? Але, тут є маленьке але, в країні йде війна. Та? Тому не заборонами же, чого не вистачає для того, щоб не їхали, а залишалися навчатися тут. А я просто поставлю питання. Та? Чому їдуть в Москву? А давайте пояснимо, чому їдуть в Москву. Тому що всі ці роки, практично ті останні 28 років на території України, фактично, ну, без перешкод, на жаль, діяли таке собі розтехсотрудничество. От, власне, на базі українських вузів вони проводили кругли семінари, кругли столи, відбирали українську молодь для навчань. Причому відслідковували. Там ціла програма роботи російських спецслужб саме з української молоді. На щастя, Служба безпеки 2015 році припинила діяльність цієї структури. Але паростки, які були тут останні 20 років, вони дали свої знаки. Тому не випадково, що 14 тисяч українських студентів поїхали, власне, на навчання в Російську Федерацію. Тут ще багато роботи для українських спеціальних служб. Це перший момент. Другий момент. Чому їдуть? Власне, рівень навчань і рівень бази, які дається в українських вузах, вона, ну, давайте казати, не відповідає загальноєвропейським потребам. Є виток мозку. Причому, ну, в кращому випадку, це російська. Так, наша ж реформа була освіти. Начебто ж вдала, за європейськими стандартами. Ну, а якщо ми започаткували венеціанські ці стандарти, то це ще не значить, що ми провели вдалу реформу, правильно? Це перший момент. Тут це теж глобальне таке питання, ми його окремо торкнемося, але основне те, що ну, рівень навчання треба підвищувати. Треба підвищувати рівень зарплатні науковим співробітникам, взагалі вкладати в українську науку, а не різати останні науково-виробничі потужності на металобрухтало або будувати торгівельно-розважальні центри на їх базах. Оце основне. В українську науку в останні роки ніхто не вкладає. Взагалі таке поняття, як українська наука, вона перестала бути. Тому, відповідно, ті студенти, які і навчаються в українських вузах, вишах, вони не бачать себе всередині самої країни. Оце, на жаль. І ми втрачаємо майбутнє цієї держави. Це найбільше, ну, скажімо, небезпечні моменти, які відбуваються останні роки. Я хочу звернути увагу наших глядачів. У полі вікні ви бачите урочисті заходи з приводу трагедії, яка сталася в Бабиному Яру під час Другої світової війни. Там присутній президент Зеленський і прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Будемо чекати підхід до преси і подивимося наживо їх виступи. Ну, а ми продовжуємо нашу розмову. І з приводу загроз, які ще є, давайте вже, якщо ми їх торкнулися, перерахуємо в плані гуманітарної частини та загрози, військово-політично зрозуміло. От ми сказали про студентів, які туди їздять навчатися. А ми говоримо про музику, про кіно. Ми ж бачимо, що багато зараз і квоти є, є і заборони, є і перевірки СБУ. Наскільки достатньо цих методів, чи не є вони не антиконституційними, а з порушеннями прав людини, знову ж таки згадуючи глобальний світ, та? Як ви бачите от цю історію? Вона досить така тонка. Не є. Там більше етики, можливо. Але... Пані Ксенія, не є. Я зрозумів ваше питання. Не є. Давайте подивимося на реакцію Російської Федерації на затримання українськими спецслужбами пана Вишинського. Досить нервово, правильно? Навіть не було такої реакції на затримання воєнами Збройних сил України російських спецпризначенців. Ну, затримали і затримали. А виявляється, пан Вишинський для них набагато важніша і цінніша фігура, ніж, скажімо, ті російські спецпризначенці. Що це значить? Давайте згадаємо того самого Маяковського. Я перо прирівняю к штику. І виявляється, що іноді перо, воно важить більше, ніж десяток, сотня, а може навіть і тисяча російських спецпризначенців. І те, що робить Служба безпеки України, дай Боже їм здоров'я і натхнення, щоб вони викоренили тут російську, власне, п'яту колону всередині самої України, мається на увазі в царині інформаційної політики. На жаль, недостатньо, навпаки, заходи. І всі ті зойки про порушення свободи слова, утисків журналістів,
Ну, погодьтеся, якщо виходить генеральний прокурор і заявляє, що кінцеві бенефіціари телеканалу NewsOne знаходяться в Російській Федерації, а телеканал надалі працює, заявляє про політичні утиски, для мене це як мінімум не зрозуміло. Відповідно, після подібних заяв генерального прокурора мали би бути відповідні рішення Національної ради телекомпанії щодо скасування квот. Цього не відбувається. Чому? Поясніть мені. От я хотів би зрозуміти взагалі тактику і стратегію. Ну, і на цьому тлі, пані Ксені, вибачте, я закінчу. На тлі оцьому з'являється візит пана Венедіктова в Україну, який попри начебто негативну реакцію українських офіційних осіб заявляє про те, що він в будь-якому разі відкриє тут представництво «Еха Москви». А потім пана Венедіктова бачить в Москві, знов-таки, суто випадково з паном Пісковим. От вам. Ну, генеральний прокурор багато чого заявляв за час своєї каденції роботи, але хотілося б подивитися конкретику, тому що з інших джерел ми чуємо, що неможливо прослідкувати кінцевого бенефіціара тих каналів, які ви називаєте, тому що вони дуже правильно і покроково були якось там переховані і в накіпсну, я маю в офшорних компаніях, які досить офіційні і начебто там ні до чого не підкопаєшся. Тобто це все за законом. Тому... Ну, вибачте, якщо у нас, ну так, сталася така практика, що генеральний прокурор людина без вищої юридичної освіти, так сталося. Ну, я думаю, що... Заяви заявами, треба по факту дивитися. Ну, якщо людина заявила, я все ж таки розумію, що Юрій Віталійович, напевно, володів певною інформацією, фактажем. Відповідно, тут же реакція мають бути українські ЗМІ, які мають вимагати від Юрія Віталійовича кінцевого результату, бо заяви заявами, ну дійсно, це вже не політичні заяви. Якщо ви заявляєте про пряме фінансування з боку країни-агресора, то відповідно мають бути і конкретні кроки. Так само ми маємо, пані Ксенія, прийняти закон в Україні про іноземного агента. Те, що, власне, відбувається і в Сполучених Штатах, і в тому самому Ізраїлі, і Франції. І це не є наступом на свободу слова, це є захист національного інформаційного простору. Якщо українські спецслужби доводять, що та чи інша телерадіокомпанія фінансується або отримує прямі вказівки щодо інформаційного висвітлення подій всередині України або зовні, але з урахуванням країни-агресора чи третьої сторони недружньої до України, відповідно, мають бути застосовані всі механізми. Це демократична норма. Я ще раз нагадаю, в Сполучених Штатах цей закон був прийнятий ще в 1939 році і мав на меті знизити інформаційну активність нацистської Німеччини. І досі працює в Сполучених Штатах. Останній такий приклад – це, власне, коли в цей список потрапив сумнозвісний російський телеканал на території Сполучених Штатів. І зойків, і з боку росіян, і з боку, власне, американців немає. Чому немає? Ну, про прямі вказівки, як їх вирахувати, як їх відокремити від того, що потім журналісти називаються утиски свободи слова, це, ну, досить складна тема, враховуючи наше законодавство українське, яке працює так воно, як працює. Але чи не є ми зараз за президент Зеленський, зараз продовжимо цю тему, якщо встигнемо, зараз президент Зеленський так виступає в Бабиному Яру, давайте послухаємо. Бенямін Нетаньяху мехубад, Сара Нетаньяху мехабедет, хаверим якарим, орхім нехбадим. Зараз є тільки дві емоції. Глибокий сум та біль, від якого розривається серце. Ахшав, лев шелі кольках коєв мекола іруїма еле. Сьогодні ми згадуємо події 1941 року і переживаємо цю моторошну і трагічну сторінку спільного минулого українського та єврейського народів. Айом анахну нискарим ба історія ацува шель шней амейну Україна ве шель аам Ісраїлі. 78 років тому німецькі окупаційні війська почали масові розстріли в урочище Бабин Яр. Лифней 78 шанім нацим ітхілю лірцоах анашим бе Бабин Яр. Ці жахливі події можна описати трьома неможливо. Забільте вшар летаєр ета іруїма еле. Перше. Неможливо зрозуміти. І вшар леавінедзе. Неможливо зрозуміти нелюдське прагнення
винищувати людей за етнічною, національною чи політичною ознаками, незалежно від статі та віку. אי אפשר להבין איך אפשר לרצוח את אנשים לפי ההזדהות שלהם, לפי הזהות שלהם. Перед очима страшна безкінечна черга людей, які не розуміли, що їх ведуть на смерть. אני מדמיינת כמות האנשים שאז לא הבינו שהולכים להרוג אותם. Переважна частина убитих були єврейської національності. ורוב הנפצחו היו יהודים. Розстрілявши всіх євреїв, яких змогли знайти, нацисти почали розправлятися з іншими полоненими, ромами, українцями, які боролися за свою державу. Ахай ще нацим сійму і маєудим, ем ітхілю лірцоах націгей ще амім ахерим. Тоталітарний радянський режим наклав табу на ті теми, як Голокост, Бабин Яр, Голодомор і довго замовчував реальні масштаби цих злочинів. Міштар тоталітарний аса табу аль кола носім аеле, вем шатку аль зе гаммон шаним. За різними даними, в період нацистської окупації у Бабиному Яру було розстріляно від 70 до 200 тисяч людей. І це не просто статистика. Кімат 200 алафим нірцеху лифі анітуним арішмім. Везе лоак статистика. Це тисячі причин другого неможливого. Зе альфей сібот ле більті ефшері. Друге неможливо. Неможливо забути і це пробачити. І ефшері шкох мізе. Велислох гамкен і ефшар. Український народ завжди пам'ятатиме про ці злочини проти людства. Ам Україні тамід йскор аль кола еруїм, аль кола пшаїм аеле негет еношіют. Ми ніколи не забудемо до чого призводить ксенофобія та расизм. Аф пам льо нішках лемазе горем ксенофобія ве газанут. Сьогодні з відчуттям великої поваги ми низько вклоняємось і бережемо пам'ять про праведників народів світу. Гайом ім кавод гадол, анахну зохрим аль цдиким шель кол аолам. Це сміливі люди, які не стояли осторонь і, ризикуючи власним життям, рятували євреїв. Ем анашим амицим, ще істакну, ве істакну ба мішпахотейгем, леман хаїм шель ахерім. Ізраїльський центр пам'яті Голокосту, Яд Вашем, удостоїв високого звання праведників народів світу понад 2,5 тисячі українців. Йотер ми 2,000 тошевей Україна заху лекабель ета цадик шель кол аолам. Це четверте місце в світі серед громадян інших держав. Зе маком міспар 4 бейн кол амедінот ахерот. Пам'ять про жертв має слугувати попередженням про те, що ідеологія нетерпимості та насильства відбирає найдорожче та найцінніше – це людське життя. Анахну цирхим леаген аля хаїм шел анашим хирим, ки зе ахі хашу ма ше єш лану. Сьогодні тут, у Бабиному Яру, ми закликаємо міжнародне співтовариство об'єднати зусилля, щоб не допустити будь-яких проявів антисемітизму та нетерпимості на расовому чи національному ґрунті. Гайом анахну мевакшим להתאחד ולהתנגד לאנטישמיות, כדי שלא יהיה זה עוד פעם. Україна разом із усім цивілізованим світом демонструє єдність і стоїть на сторожі гуманізму, толерантності, свободи та демократії. Анахну тамид бад гуманізм, хофшія вешерут. Заради третього неможливо. Леман більти євшеєм із парша лош. Неможливо допустити знову вічна пам'ять загиблим в Бабиному Яру. Тамід ніскор ленецах. Вічна пам'ять жертвам Другої світової війни. Анахну тамід ніскор аль кол лохамей мільхемет аолам ашнія. Дякую. Тода раба. יישא דברים, ראש ממשלת ישראל מר בנימין נתניהו. סלובו מאיה, פרימייר מיניסטר דרז'אבה ישראל, בנימין נתניהו. מכובדיי
מכובדי נשיא אוקראינה. שלומני פני פרזידנטה. ולודימיר זלנסקי. ולודימיר זלנסקי. הרבנים המכובדים. שלומני רביני. והמכובדים הרבים מישראל ומאוקראינה. שלומני גוסטי זיזראילו תא אוקראינצי. זה קשה להאמין. מני תשקו תות סטויאטה. קשה להאמין שהיער היפה הזה... Тяжко розуміти, усвідомлювати, що цей прекрасний парк, цей прекрасний ліс побачив цю біду, яка відбулась якраз на цьому місці. Але ліс мовчав. Також світ побачив і мовчав. Бабий Яр у кеєв енсуфі. Бабин Яр – це біль беззаперечно. בקבר הזה, קבר אחים, פה מאחוריי, הוכחו עשרות אלפים מיהודי אוקראינה ורבבות לא יהודים. І тут знаходяться в цій могилі тисячі євреїв, українців і також не тільки євреїв. כראש ממשלת ישראל, אני חולק כבוד לזכרם. В якості прем'єр-міністра Ізраїлю я хочу вшанувати пам'ять тих, ובד ובד אני אומר בכל ברור דווקא במקום הזה. Саме тих, хто загинув на цьому місці. חובתנו התמידית. להתייצב מול אידיאולוגיות רצחניות בעוצמה כדי להבטיח שלא יהיה עוד בבי יאר. Наша головна мета боротися з тим, щоб знову не повторився Бабин Яр. לאנושות Бабий Яр у тамбур азара. Для людства Бабин Яр це жахлива трагедія. Для євреїв Бабий Яр у цивуй ніцхи. Для євреїв Бабин Яр це вічна пам'ять. Тамид наген аль ацмену бекохот ацмену муль коль цорер. Ми завжди будемо обороняти наше життя, незважаючи ні на що і ні на кого. Ашуа я нораа безваот האנושות. Голокост – це справді було щось жахливе. Ашуа як дола ба трагедіот яюдіот. Голокост – це одна із найбільших єврейських трагедій. Ваю ло меа трагедіот. І було багато трагедій. Ані рує бене рухи, ет ахену вахйотену, ліпней 78 шанім, ал сфат геа ріга. І я бачу наших братів та сестер, 70, більше 70 років тому, як стоять тут, готові до вбивства. Вони стояли якраз тут, до речі, недалеко від нас. Голі, ображені, принизливі. І, до речі, вони зрозуміли, ось що важливо. І вони справді вірили. ולבם נקרא מאכזריות השטנית. Проте їхнє серце розривалося від цієї жорстокості. יד המרצחים נשלחה אל המאכלת, וכדברי המשורר השוחט שחט. Так, це було жахливо, і тисячі поетів писали про це. שרות שורות נפלו אל בורות המוות. Тисячу слів впали в цю яму смерті. כנאמר בספר איכה. Як сказано в одній книзі. שכבו לארץ חוצות נער וזקן. Всіх нікого не щадили, ні старого, ні малого. בתולותיי ובחוריי נפלו בחרב. І хлопці, і дівчата загинули в цій ямі. הפשע הבלתי נסלח הזה. Цей непробачливий вчинок. לא התרחש על כוכב לכת אחר. Більше не станеться ніколи. І вона не... דקות ספורות מהמרכז הסואן של קייב. І якраз це сталося майже в центрі Києва. וטבח בבי יאר בידי הנאצים ומשתפי הפעולה שלהם הכשיר את הדרך לרצח 1.5 מיליון יהודי אוקראינה. І вбивство Бабиному Яру дозволило нацистам далі вбивати євреїв по всій Україні. הוא גם הקדים את תוכנית הפתרון הסופי. І також ми бачимо єдиний
єдине вирішення в цій ситуації. במשך למעלה מאלף שנים חיו יהודים ולא יהודים בשכנות על אדמת אוקראינה. І євреї не одну сотню років жили по сусідству з українцями. Ем יצרו קהילות, יצרו יצירות רוחניות כבירות. Вони створювали громади, створювали общини, створювали партії. Яцу тнуот тосисот. Створювали рухи. Бережана хасидут ва ціонут. Хасидизму і сіонізму. Кол зе елеф шаним. І все це протягом тисячі років. Кол зе нігда бе івхат харбам. של הצורר הנאצי ושותפיו. І все це, що вибудовувалось так багато часу, просто за один момент знищено нацистами. לעולם לא נשכח את הסבל והייסורים שידע עמנו. Ми ніколи не забудемо ці страждання, які пережив наш народ. ובמקביל נזכור את חסידי אומות העולם. І навпаки, ми пам'ятатимемо вчинки праведників світу. שסיכנו את חייהם להציל יהודים. Котрі ризикували своїм життям заради того, щоб врятувати життя євреїв. І вони не тільки своїм життям ризикували. Більше того, вони ризикували життям своїх родин, дітей, жінок. І дуже часто платили дуже велику ціну за цю. І ми навіть них досі не забуваємо. אני מודה לך, הנשיא זלנסקי. Пане президенте, я дуже дякую вам. ואני מודה גם לממשלת אוקראינה על פועלכם לשימור הזיכרון. І також я вдячний уряду України за збереження пам'яті. אתם משקיעים מאמצים מתמשכים במלחמה באנטישמיות. Ви справді робите значний внесок у боротьбі з антисемітизмом. ואנחנו דיברנו עכשיו עם ידידי נתן שרנסקי על האפשרות להקים פה. І ми з паном Шаранським нещодавно розмовляли. Мурешет, що є сіман лайнушут кула. Нещодавно ми розмовляли стосовно того, щоб заснувати тут пам'ять для... Сіман вегалид. Пам'ять, а також знак пам'яті заради всіх наших померлих. Хубадай бікат адам, ацамот, ваефер бебабі яр, є нкудат шефел, тегом шел мамаш бетолдотену. І коли були розкопки, це просто жахливо, адже наскільки по-звірячому були вони вбиті. Ми перевіряли кров, кістки, Боже, це просто жах. Авал ім емуна кабіра ворух гдола, тіпасну мімена лідкумат, ліпізгат ткуматену. Але саме завдяки нашій витривалості та саме завдяки нашій твердій вірі ми досягли самого піку нашого розквіту. Ви бачите, яка велика різниця між тим, що було тоді, і те, що є зараз. Між народом... זה מה שהיה העם היהודי. העם היהודי היה עם שטבחו בו. תעבור ממדינה למדינה, היהודים היו עם שטבחו בו. מעם של טבוחים, תתרגמי את זה. Від народу, котрий був по-звірячому вбитий. Ви знаєте, що таке по-звірячому вбитий? Це коли не дивляться ні на що, розстрілюють, жахливо, криваво. עם של טבוחים חסרי ישע. הפכנו למדינה חזקה וגאה. Від народу вбитих ми перетворилися на сильну і горду державу. Я не кажу це тільки зараз. Все те саме я говорив 20 років тому, коли вперше сюди прибув. Амарті аз, що алеках айкарі мінавар і лафох ет медінат ісраел למדינה רבת כוח, למעצמה ממש בהרבה תחומים. Я сказав тоді, що цей внесок, що ця пам'ять, вона перетворить наш народ на сильну і незалежну державу, непереможну державу. Це не просто мілім. І це не просто слова. Це бідіюк, מה שעשינו ב-20 השנים החולפות. І це саме те, що ми зробили протягом всіх цих 20 років. הפכנו את מדינת ישראל לכוח עולמי.
Ми перетворили нашу державу Ізраїль на всесвітню силу. Ізраїль мацліха, мисаксегет, міткадемет. Ізраїль просувається, розквітає і завжди є успішною країною. Єшану цава хазак. У нас є сильна армія. Єшану згод бітахон. У нас добре працює сфера безпеки. Єшану дегел. У нас єшану кохот єцира вехадшанут, шекол аолам мацдія лаєм. У нас є прапор і всі наші люди, котрі показали себе гідно у цьому світі. Ану мітапхим бішітатіют ет яхасену і медінот аолам. І ми сподіваємось на співпрацю і гарні стосунки з країнами світу. Ізраїль та Україна цоадот яд би яд. Україна і Ізраїль крокують разом нога в ногу. Яхад анаху зухрим ет трагедіот еавар. Разом ми пам'ятаємо ті трагедії, котрі вже були. Яхад анаху рвким ет псорат еатід. І разом ми пророкуємо гарне майбутнє. Умеал акол נגשים את צוואת הנספים בבאבי יאר. І понад усе ми просимо далі вшановувати пам'ять у Бабиному Яру, пам'ятати про цю трагедію. Леолам ло од. Щоб ніколи цього не повторилося знову. Перек Тейлім, мпіарав Йонатан Маркович. Ми тільки що мали змогу послухати прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху з приводу і президента Зеленського з приводу урочистостей трагедії в Бабиному Яру часів Другої світової війни. Ну і маємо ставити крапку в нашій з вами розмові. Сподіваємось вас бачити ще з цікавою інсайдерською інформацією. Це був Дмитро Снігирьов, військовий та політичний експерт. Наша етерна година добігла кінця. Зараз до вашої уваги новини.